Як відомо, у 2004 році були закриті кримінальні справи відносно членів правління корпорації ЄСУ за відсутністю в їх діях складу злочину. У 2005 році Верховним судом України було підтверджено законні закриття справи і безпідставність всіх висунутих проти них обвинувачень. Через практично 7 років після цього Генеральна прокуратура звернулася з касаційною скаргою на постанови Шевченківського суду. Шевченківський районний суд відновив прокуратурі строк для подання касаційної скарги, який становить 3 місяці, і на вказану постанову суду нами було подано апеляційну скаргу. Сьогодні наша апеляційна скарга була розглянута апеляційним судом. Але, незважаючи на те, що ми оскаржили в апеляційному порядку постанову Шевченківського суду, випереджаючи час, Вищий спеціалізований суд розглянув касаційну скаргу прокуратури і змінив підстави закриття кримінальної справи з повністю реабілітуючих, а саме відсутність в діях обвинувачення складу злочину, на нереабілітуючі підстави, а саме закриття кримінальної справи за давністю. Вказана постанова Вищого спеціалізованого суду України є незаконною і за своєю суттю абсурдною. Тому що для закриття кримінальної справи за давністю потрібна щонайменше згода обвинувачених. Такої згоди обвинувачені не надавали. І тому Вищий спеціалізований суд не мав права закривати кримінальну справу за такими нереабілітуючими обставинами. Також потрібно звернути увагу на те, що суд при сьогоднішньому розгляді нашої апеляційної скарги, апеляційна скарга не була прийнята до розгляду, враховуючи те, що Вищий спеціалізований суд уже прийняв відповідне рішення у справі. Таким чином, нам було відмовлено у апеляційному захисті і в апеляційному перегляді незаконної постанови суду. Вказані постанови, на нашу думку, є методом тиску на Юлію Тимошенко для того, щоб відновити кримінальні справи по ЄСУ, по її рідних і найближчому оточенню, для того, щоб тиснути на неї, змусити відмовитись від подальшої політичної боротьби і таким чином продовжувати політичну розправу над політичними опонентами. Ми розуміємо, що прийняття незаконних судових рішень вже призвело до того, що чоловік Юлії Тимошенко, Олександр Тимошенко, був змушений просити політичного притулку в Чехії. Сьогоднішнє рішення апеляційного суду додатково підтверджує правильність прийнятого ним рішення і підтверджує те, що отримати законне і справедливе рішення в українському суді у справах, які є політично мотивованими, у справах, які стосуються політичних опонентів теперішньої влади, практично неможливо.